Ще вчора тут була рятувальна човнова станція, яка надавала допомогу людям, що потерпали на воді. А тепер руїни. Вночі сюди прилетіла російська ракета. Завали розбирають і вручну, і за допомогою техніки. Постраждали водолазні системи, обладнання та транспорт. Та найголовніше – загинув співробітник. Він якраз був на зміні. Троє дітей. Ну, погиб на бойовому посту. Це перша бойова потеря в отряді. Тому зараз ми його вже знайшли. Доставили в морг, и сейчас будем приступать к разбору завалов, чтобы выяснить, что у нас осталось живое из того, что находится под обвалами. В цей же час розбирали завали і на іншому місці трагедії. Російська С-300 влучила у п'ятиповерхівку у центральній частині Миколаєва. Пані Галина каже, їхньому будинку дістається вже вдруге, але їй обидва рази пощастило. Квартира пошкоджена, але вистояла. Стіни цілі. Кроме вот этих окна, и там форточка разбилась, окно просто открылось и заклеивало, и, наверное, все-таки это помогло. А эти с рамами все полито. А вот в соседнем подъезде руйнування значні. Декілька поверхів просто провалилися. П'ятиповерхові будівлі повністю зруйнували, четвертий, третій поверх у одному під'їзді, і одна секція повністю склалася до підвалу. У нас проводяться пошуково-рятувальні роботи. По попереднім даним знаходиться там, необхідно нам знайти ще 7 осіб. Зранку витягли 12-річного хлопця. Він провів під завалами майже 6 годин, але вижив. З численними травмами та переламами його доставили в лікарню. Миколаївці вже оголосили збір коштів на його лікування. Маємо дитину, яка, на щастя, з першої ночі просто до ранку, до 8:30 знаходилась під завалами на першому поверсі, але, на щастя, врятована. Є проблеми з ногами, але для дитини це не так погано, як могло би бути. Завали розбирали декілька десятків людей весь день. По обіді рятувальники дісталися до тіл мешканців зруйнованих поверхів. Вчергове ми бачимо акт геноциду з боку Російської Федерації, який направлений на мешканців міста Миколаєва, яких вони нібито збиралися звільняти, рятувати, але справжні їхні дії кажуть зовсім про інше, про те, що вони воюють з українським народом. Миколаївські військові адміністрації повідомили, загалом цієї ночі по місту випустили 8 ракет. Били з території тимчасово окупованого Криму. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».